справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». На порозі вже лютий, тому не упустіть шанс завершити усі справи, які можете зробити лише взимку. Якщо ви ще ні разу не спробували один із зимніх видів спорту – лижі, ковзани, сноуборд чи навіть санки – не зволікайте. Поки вулиці вкриті снігом, зробіть красиву зимову фотосесію. Холодна пора року – найкращий час для насолоди улюбленими гарячими напоями. А також зверніть увагу на свій гардероб та заздалегідь продумайте весняні образи. 31 січня по Тернопільській області буде хмарно. Температура вночі близько 6 градусів морозу. Вдень 1-2 градуси нижче нуля. Тернополі буде переважно хмарно, без суттєвих опадів. Температура вночі близько 3-4 градусів нижче нуля. Вдень до 2 градусів морозу. Список справ на лютий допоможе урізноманітнити ваш вільний час та створити побільше приємних емоцій цієї зими. Будьте здорові та не забувайте посміхатися. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».